Геннадий Дронов останется под стражей. Это водитель, которого вместе с Еленой Зайцевой обвиняют в смертельном ДТП в Харькове. Суд сегодня рассматривал его апелляцию. Дронову вменяют нарушение правил дорожного движения, которое привело к смерти 6 человек. Ранее суд арестовал и его, и Зайцеву на 2 месяца. Адвокат Дронова заявил, его подзащитный чувствует себя плохо, не может есть в СИЗО и склонен к суициду. Но судьи не прислушались. В итоге подозреваемый останется под арестом до 10 февраля. Схуд приблизно на 12-15 кілограмів. Тобто це неможливо це імітувати. Ну чомусь нас почути ніхто не бажає. Ми плануємо подавати скаргу до Європейського суду з прав людини. Прокуратура неодноразово наголошувала на тому, що у нас є всі підстави говорити про те, що підозрюваний імітує погіршення стану здоров'я в певних моментах. І зараз призначено, дійсно, за рішенням суду, призначено судово-медичну експертизу.